Вітаю, слава Україні. На огляді ніж у бюджетник. Отакий бюджетник. Невеликий, зручний DC-шник від фірми Dispatch. Недорогий, але добротно зроблений і якісно достатньо, я б сказав. Модель називається DP8033CD. Ну, вона нічого нікому не каже. Рукоять. По порядку попробуємо показати. Рукоять G10 з накладками, з наклеєним такими декоративними під карбон вставочками і вифрезерованими такими візерунками геометричними, прямими, з кутками такими. Ну такі. Непогано, цікаво. Отвір для темляка. Протилежна сторона у нас повністю сталь. Кліпса стальна, середньої жорсткості, фреймлок, клин по центру, в усьому підшипник. Відкривається заплавник, відкриття дуже гарне, можна спробувати так відкрити, але за рахунок того, що тут фреймлок, відкриття таке не дуже зручне. Скажемо так, відкрити можливо, але важко. Тому саме краще все-таки заплавник. Фреймлок, фрейм заходить де-то на треть п'яти клина. Тримає нормально, ще запас достатній. Вага ножа у нас 110 грам, баланс строго на підпальцеві виїмки. Хваті для моєї великої руки трошки замаленький, але нормальний. Так, на клину у нас 8 хром 13. Stonewash, покриття, спуски прямі, отакий дол невеличкий, по обуху, це Ворнкліф, до речі, по обуху 3,8, зведення десь в районі 0,6-0,7. Габарити, загальна довжина майже 18 см, 177 мм, і клина десь 71-72 мм. Отакий бюджетник, такий цікавим дизайном, непоганий і достатньо якісний. І відносно невисока ціна, рекомендуємо.